На Харківщині селяни вийшли на акцію протесту через бездіяльність правоохоронців. На одному з підприємств зникло близько сотні трудових книжок аграріїв, але результатів немає. Відновити частину втраченої документації просто неможливо, кажуть на підприємстві. І допомогти людям не може ні влада, ні поліція. Це вже друга акція протесту аграріїв села Веселе на Ізюмщині. Ось понад тиждень тому люди перекривали рух транспорту на трасі Київ-Харків-Довжанський. Нині кілька десятків селян знову вийшли протестувати. У травні, кажуть, під час зміни керівництва на держпідприємстві «Аграрне» з бухгалтерії та відділу кадрів зникли документи. І повернути їх не допомагає ні влада, ні поліція. Коли вскрили сейф і немає трудових книжок наших, людських, ми вважаємо так, якщо ви ділите власть, вам в нынешнем положении, мы все знаем, что надо земля, у нас лакомый кусочек. Чего вы полезли до людского? Пані Тетяні скоро на пенсію, робочого стажу 40 років. Однак тепер без трудової книжки довести це складно. І максимум, на що може розраховувати, мінімальна пенсія. І таких, як вона, майже сотня працівників. В цих ящиках знаходилися всі особові карточки працівників підприємства, які були на даний час. В цьому сейфі знаходилися трудові книжки, якими комісія разом з працівниками підприємства відкрили. Люди припускають, до зникнення документів може бути причетний колишній директор підприємства. Наприкінці року Національна академія аграрних наук призначила нового керівника. Ось він також на акції протесту. Його трудова книжка так само зникла. У травні, каже, колишній директор оскаржив своє звільнення і повернувся на робоче місце. За цей час управління й пограбували. Ісчезла документація бухгалтерська, личные дела людей, трудовые книжки. Обращения наши в правоохранительные органы говорят, восстанавливайте все. Якби навстрічу ніхто не хоче йти. Поліція відкрила кримінальне провадження, та результатів немає. В облдержадміністрації, кажуть, трудові книжки має відновити саме держпідприємство. Ви знаєте, що трудова книжка, вона наразі взагалі не є обов'язковою, так? Але ми розуміємо, що це сільська місцевість, тому якщо буде необхідність, ми будемо залучати і департамент соціального захисту, і інші служби для того, щоб хоча б відновити ці всі дані. В аграрному, кажуть, дублікат трудової книжки людям, які все життя пропрацювали в них, зможуть видати. Але серед потерпілих десятки тих, хто працював на підприємствах по всій країні. І для них відновлення трудового стажу не просто складно, а часто взагалі нереально. Є у нас шахтер, який він сам розказує, каже, я 8 років, в мене шахтерського стажу, і я не можу це, тому що там зараз воєнні дії проходять, і шахта не працює, і, по всій відомості, ж архіви не збереглися. Факти намагалися зв'язатися з колишнім керівником підприємства, однак він не відповідає на телефонні дзвінки, не з'явився й на запрошення в облдержадміністрацію. Люди лишилися наодинці з проблемою. Написали купу листів, дійшли навіть до президента. Та поки жодних результатів. З тої сторони, де нам повинні були допомагати правоохоронні органи, на сьогоднішній день ми їхню допомогу не відчуваємо. Якась така пасивність. Аграрії дали правоохоронцям 2 тижні на розслідування. Якщо за цей час їхні трудові книжки не знайдуться, знову перекриватимуть трасу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.